як військовослужбовець, ну просто мене випалює це зсередини. Вони просто крадуть і крадуть, просто це без міру відбувається. І в них вистачає совісті прикриватися війною. У Бахмуті кажуть, що от не треба було такою дорогою ціною. Їм байдуже, під яким прапором жити. Їм байдуже, що взагалі відбувається. Ой, 91-й рік і тільки кордони 91-го і все. Ну я теж хочу кордони 91-го. Та ну ти... Я хочу цю Кубань, хочу. Я би Москву там. Ти спав з ворогом? Да, блін. У тебе не було бойової реакції? Блін, мені кажется, я буду до 70 років воювати з таким успіхом. Ви що? Яких 70? Внуки ще будуть воювати. Друзі, ви у ліжку. Тут, де нас застала війна, ми говоримо про те, що не дає нам спати спокійно. Я авторка цієї програми Марічка Довбенко. І сьогодні в нас у гостях людина, яку ви просили закликати. Да-да-да. Це мої підписники спеціально. Виконала ваше бажання. Друзі, у нас військовослужбовець-доброволець Айдару і автор телеграм-каналу «Говорить снайпер» Стас Осман. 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 Тобі дуже дякую, що ти проїздом у Києві знайшов час потрапити до мене у ліжко. Заради підписників, що хочеш. Які тебе вдо. І ти бачиш, що я підготувалася. У нас в тебе таке особливе одіяло трошки. Воно важке, важке, правда? Ну, я не знаю, як піднемлігати. Да, ну, я з собою б його не возив, звісно. Ну, дивись, це одіяло розробив український бренд Штайр. Вони, це клінічно випробуване одіяло, яке сприяє покращенню відчуття свого тіла, відчуття в просторі, зниження стресу і покращення сну. Ось, ми сьогодні ти спробуєш під ним лежати. Да, мені вже подобається. Ці ковдри виробляє український бренд Штайр, партнер нашої програми. Ви можете проконсультуватися у них щодо цих ковдр, а також замовити будь-який домашній текстиль із знижкою 15% за промокодом у ліжку. Я залишу вам посилання в описі під цим відео. Враховуючи, напевно, те, як виглядає твоє ліжко, то будь-яке ліжко подобається. ти був штурмовиком, я так розумію, в Айдарі. Ти був під такими напрямками, під Вугледаром, да, під Вугледар, Бахмут, ну і все, що оточувало там ці міста. Осман. Говоримо, зокрема, про Бахмутський напрямок, який залишається одним з найгарячіших на всій лінії фронту. Що відбувається під Бахмутом, Авдіївкою? Ну, це дуже складні такі напрямки, там ворог типу лізе кожен день і над складними там зусиллями їх там стримують цього ворога, тому що типу, ну, всім відомо, що вони не рахуються втратами, коли їм виконати потрібну задачу. Друзі, перед тим, як ми продовжимо, я хочу звернутися до вас, як уже до близьких людей, бо ми з вами все ж таки у ліжку. Мені потрібна ваша допомога. Поставити лайк під цим відео, написати коментар із 7 слів обов'язково і підписатися на цей канал. Будь ласка. І якщо ви хочете підтримати мій канал донатом, я залишу посилання в описі під цим відео. Ну, вони дуже багато втратили під Бахмутом. Да, під Бахмутом. І, ну, під Бахмутом. Але і ми дуже багато втратили. Під Бахмутом там, ну, я не скажу, що там росіяни набагато більше втратили, аніж наші. От, деякі моменти, звісно, були там, де вони бездарно там пішли і там їх... 200, але бої в городських условіях, ну, як тільки на полі, там в полях, в лісосмугах йдуть бої, то да, ми вивозимо тим, що у нас типу, менше втрати і більша мотивація. Угу. От, і, ну, і арта в нас нормально працює зараз, ФПВ, там роти ударних БПЛА працюють. Угу. То як тільки це заходить все в місто, ну, артилерія
майже там не, ну, не має значення, тому що вразити противника в якому, в якійсь будівлі от, або в укритті, то треба тільки прямим попаданням. А арта як працює, що здебільшого вона працює осколочним. Mm-hmm. От, як тільки бої переходять в міські забудови, втрати вирівнюються один до одного. От. Наразі, що можу сказати mm-hmm. по Авдіївці, що ми можемо, ну, робимо все можливе, щоб не допустити боїв в забудовах, тому що чим довше ми їх стримуємо на окраїнах, в полях, mm-hmm. в посадках, тим більше у нас є можливості сточити їхні сили і не якщо вони в місто перейдуть, то у них вже не буде такої великої кількості mm-hmm. свіжих резервів. От, і ми граємо суто на цьому. Ви робите все, щоб Авдіївка не стала другим Бахмутом, правильно? Да, але, на жаль, скоріше за все, вона стане все ж таки другим Бахмутом. Або якщо вони обійдуть зі Степового, там є населений пункт, і візьмуть Степове, то все. Авдіївка буде повністю оточена, і якщо... ми не втримаємо їх там біля Степового, то це може дуже печально закінчитися оточенням наших сил. От, і... У Бахмуті, знаєш, багато кажуть, що от ми не треба було такою дорогою ціною. Ціна була би не дорожча, ніж якщо б ми його просто віддали. Так. Дивіться, в Бахмуті ми сточили усі сили Вагнера. На Бахмуті Вагнер, як таковий, яким він був, він припинив своє існування. От, ми їх не допустили до міста Константинівка і далі. Якщо б ми силу Вагнера не сточили такою важкою ціною там, і це був найбоєздатніший їх підрозділ, то цей би підрозділ би, довелося б сточувати в місті Константинівка, що угу. було дуже небажаним. Тому краще було так, і командування... У нас на те командування, щоб вирішувати такі складні задачі і приймати такі складні рішення. Угу. Жоден цивільний не має права там щось розсуждати, як правильне командування зробило або неправильне командування зробило. Командування – це навчені люди, які на це навчалися. Наш батько Валерій Федорович, він розуміється на тому, і він був вихований в новій українській школі офіцерів в університеті. Він не совковий командир. Тому все, що робиться нашими як вищим командуванням, військовим я маю на увазі, я не беру там політичне. Я думаю, що варто йому довіряти, а ті, хто робить щось неправильно, там, приміняються до них якісь міри зі сторони цього ж командування, їх звільняють, заміняють, і немає сенсу тримати таких людей на посадах. Ти сказав про важку ситуацію біля Авдіївки, про те, що є найгірший сценарій описав, який mm-hmm. так само слід нам розглядати. Була публікація вже згаданого батька Валерія mm-hmm. Залужного про те, що ситуація дуже складна і, по суті, зайшла, скажімо так, в таку стадію, як позиційна війна. Хтось інтерпретував це взагалі як тупік. Як ти дивіться, це я бачиш? Вам поясню. Візьмемо лінію фронту як велосипедну цеп. Угу. Да? І рано чи пізно ця велосипедна цеп, вона розривається. Де вона розривається? На самих слабих містах. Mm-hmm. От. Фронт – це та ж сама велосипедна цеп, яку потрібно знайти якусь слабку точку опори. От. І вона діє з двох сторін. Вона і працює і з нашої сторони, і з їхньої. Mm-hmm. Поки що ця цеп, вона не дає признаків якоїсь слабини. Mm-hmm. Але з часом будуть місця на фронті, через які можна буде змінити хід не всієї війни, а хід деяких напрямків фронтових. І це так, як це сталося в Харкові. Да? Угу. Здавалося б теж, втрати, постійні бої. Угу. Все. Наші підрозділи взяли тоді їхнього генерала, в нього були там карти, в нього були всі розписані позиції. Наші підрозділи вищого командування розробили план,
врахувала всі ці слабкі моменти і все. Якби зробила, здійснила таку успішну операцію. Так само може бути на будь-якій ділянці фронту. Всі це знаєте, таке як чорне і біле полоса. Так же само у нас. От, начебто нас можна вибити там тільки там м'ясом, кількістю, і там мотивація може бути велика. Але ну, типу, наше слабке ну, звіно – це Суми, Черкаси. Це ну, взагалі там. А чому? Тому що підготовка, да, там іде ці, ну, круги рік, от, і окопи копаються, і тому подібне. От. Але ну, типу, я не впевнений, що бійці, які там знаходяться, вони готові до того, що ну, типу, Русня може піти так, як в Бахмуті, в Авдіївці, от, і тому подібне. От. Я ну, типу, знаю такі випадки, коли там ДРГ заходило, брало в полон спокійно, типу, виносило їх з позиції бійців. От. І ну, це дуже може пагубно зіграти, тому що так же само може ДРГ в будь-який момент просчитати оці ці ходи. От, забрати там деяких бійців, і все, як зачистити передню лінію і може піти наступ. По ДРГ це така штука, коли от, там, 5-10 бійців росіян, вони знають мову, вони типу, кваліфіковані бійці. От, це не люди, які там вчора працювали на СТО, а сьогодні пішли захищати нашу батьківщину, так як і у нас є професійні військові. От, вони типу, перевдягаються в нашу форму. От, в слабких місцях пробираються і ну, ходять по тилу, вивідують інформацію і перед виходом просто ну, прибирають там визначені їм цілі от, і уходять спокійно. Вже згадав Залужного, згадав, що є військове керівництво, є політичне окреме керівництво. Останнім часом у нас ця історія підігрівається інформаційно, ти як людина, яка працює з комунікаціями, медіа, це, напевно, дуже добре бачив і слідкував про створення нібито цього конфлікту між Зеленським і Залужним. Навіть були це... вже, навіть росіяни випустили діпфейк, що Залужний каже, що він готується до перевороту державного. Ось, було таких багато, скажімо так, різного інформаційного шуму довкола цього. Як це сприймається хлопцями на фронті? Та ніхто навіть про це не каже, ніхто навіть про це, ну, це я знаю, бо слідкую. Пацани воюють, їм немає часу витрачати на всякі вброси і псошки, блін, ну, такого часу немає, і там всі, якщо навіть когось там не влаштовує президент, то всі розуміють, що, типу, не час хитати там, як пост президента, тому що це може там, ну, дуже пагубно попливати на нашу допомогу військову, тому що він вже там подружився і з президентом, і налаштував зв'язок з ними. От. І, ну, якщо пост президента хтось може зайняти, то я, типу, гідніше людини, ніж Валерія Залужного, не знаю, тому що на цьому рівні тільки така людина, типу, спроможна зайняти пост і втримати державу на тому рівні, хоча б на тому, якому вона зараз є. От, всі інші кандидати, там Порошенко, там Юлія Тимошенко і тому подібні, блін, я ну, типу, взагалі їх не сприймаю, тому що я не хочу бути зеленоботом чи парохоботом, але тверезо оцінюючи ситуацію, я не впевнений, що Порошенко б втримав би країну хоча б на тому рівні, на якому вона є зараз. Ну, от в мене були в гостях у ліжку брати Яковлеви. Вдвоєм? Друзі, цей випуск, якщо ви ще не бачили, подивіться, це було дуже незвично. Якщо не вистачає жорсткий БДСМ, в армію на першу лінію. Здаватися в полон не можна, тому що тобі там відріжуть яйки. Боже, хлопці, вибачте, ми жарко, мені дуже вам не жарко. Так, бо, тому що ми з... Вони якраз розповідали, як коли вони були в Маріуполі в 2014 році, як Порошенко двічі хотів здати Маріуполь. Ну, так як він здав і Донецьк, він же ж був там майже в оточенні повністю. І навіть мій командир роти тоді там брав участь в батальйоні Донбас, він казав, що вони вже вийшли на кордони, на наші державні кордони. І їм дали наказ просто ну, як, зайняти позиції, які там вони приїхали, фіг знака, да. І все, сказали, що вас замінять іншим підрозділом там, протягом якогось часу. І типу, дали наказ на відкат. І все, відкат відбувся.
Вот, і, типу, залишилось те, що залишилось. От. Ти сказав, що Залужний був би найкращим вибором, да. Найкращим президентом. То військові хочуть, щоб Залужний став президентом? Ну, я думаю, всі військові би проголосували за Залужного. Ага. От, це не Хамчак, там, і, як раніше було, і не Муженко. Типу. До Муженко і до Хамчака там, ну, до цих осіб взагалі там відносилися там, спокійно, ніхто навіть так їх не... Це. А саме, ну, типу, Залужний, ми бачимо його простоту, бачимо, типу, зв'язок з людьми, з народом, те, як він відноситься до бійців, коли приїжджає до нас там на передову, як він спілкується з військовими. Це все видно, це все відчувається. Але дуже цікаво, розкажи, тому що це ж не показують, знаєш? Не показують по телебаченню, як Залужний приїжджає спілкуватися з бійцями. Ти колись був? Ні, я на зустрічі не був, але, ну, типу, були ж бої там командири. От, то, ну, не буду казати, що вони розповідають, тому, типу, але як я зрозумів, типу, по настроям, що, ну, це дуже проста людина і дуже вона кваліфікована в своєму плані і дуже така, ну, реалізована в своєму житті і освічена. Я так, знаєш, питала тебе, яка ситуація на фронті, думала, ти зараз скажеш, все так складно, все ужасно, а ти так, знаєш, так дуже обережно це все говориш. Хоч я розумію, що, можливо, ну так, і з другої сторони треба говорити, щоб людей і потенційних тих, хто може, має піти. Ні, люди повинні, тут така є грань, коли люди повинні не відчаюватись. І, ну, типу, у нас є шанси там на перемогу, у нас є шанси там на відбиття своїх там міст в окупації. У нас є всі шанси. І, ну, це така, ну, фронт і війна – це така штука, яка не визначається одним боєм. От, в деяких боях треба відступити, щоб, ну, перемогти війну. Вже йде 2 роки війна, і це нібито, знаєш, якщо повернутися в 24 лютого, як ми, коли ми проснулися тут у ліжку від вибухів, то тоді здавалося, що, ну, 3 місяці – це, господи, це вже так довго, ми можемо прочекати 3 місяці. Зараз ми вже живемо в стані війни 2 роки, і ми вже до цього стану, ну, будемо відверті, ми звикли. Я навіть отут в Києві зараз, коли от ППО добре захищає, ти про це забуваєш. Інколи буває, так як недавно був момент, коли балістикою вдарили, була повітряна тривога вже аж після, і ти такий, я прокинулася вранці у ліжку від звуку вибуху і згадала все це. Але тут це забувається, по правді. А війна йде там, і втрати кожного дня є. Ну, втрати є кожного дня, але кожен повинен розуміти, що не завтра, так післязавтра вручить повістку, і він піде згадувати, що таке війна. Тому я вам раджу, підписники і глядачі, відпочивати, набиратися морально сил, от, і готуватися до мобілізації. А той, хто думає, що його це не дотикнеться, то я вас дуже гірко розчарую. Троне всіх війна. І якщо когось особисто не троне, то троне його там родичів, знайомих і друзів. Звісно, хочеться зберегти генофонд, але не хочеться, щоб, ну, гідні хлопці гинули там, да, а якісь косарі там залишилися в країні там після війни і тому подібне. Я б відкрив би кордон, і хай там, ну, типу, їдуть ті, кому треба їхати. От і все. Тих, кого, типу, не влаштовує. Якщо б вони поїхали, ми не змогли би тримати, типу, лінію фронту, то просто, я не знаю, ну, це, типу, таке із утопії, ну, було би класно, якщо б тим бійцям, які воювали там до останнього, да, забезпечили б там житлом і всім іншим в Європі, щоб вони себе нормально почували, щоб вони розуміли, що вони зробили для цього всього. А ці криси, які просто, блядь, косять від війни, і цураються військових, там дивляться на них як на гівно, блін, там, якщо людина сьогодні, от я бачив бійця, сидить боєць без ноги, всі просто йдуть, їм байдуже, ніхто не підійшов, навіть дякую йому не сказав за ці періоди. Це, ну, це просто нагнітає таку ситуацію, що ти просто не хочеш повертатися в цивільне життя, а якщо ти живеш в цивільному житті, то робиш тільки це для того, щоб бійцям там на фронті було краще. І той, хто цього не розуміє, блін, ну, вони просто, їм байдуже, під яким прапором жити,
Їм байдуже, що взагалі відбувається, блін. Вони українці, доки в прапор український висить. Як тільки прапор міняється, вони кричать, що вони росіяни. От і все. І це так везде на окупованих територіях відбувається. Ну, це мало процентів таких людей, ну, свідомих там в Криму, там, в Херсонській області залишилось. Ми хочемо вийти на кордони 91-го року. Ми хочемо повернути оці Крим і оці всі окуповані уже 9-й рік. Дивіться, шлях до 91-го року, до кордону, лежить тільки через південь. Угу. От. І якщо ми звільняємо південь там, да, і навіть в Крим не заходимо, то потенційно нам буде набагато легше звільнити там той же Маріуполь і там і Бахмут, і оці от території, тому що у нас звільняються два фронти, Херсонський і Запорізький, на яких, ну, сконцентрована достатньо велика кількість наших військ, техніки, артилерії. І якщо, ну, типу, росіяни дуже трясуться за південь, і просто так вони його там не віддадуть і не підуть звідти. От, це, ну, така, іменно, серце війни – це південь. Але, бачите, зараз всі, що ти кажеш, території, перше, це території, які ми маємо повернути станом на 24 лютого. Mm. А щоб говорити про 91-й рік, мені здається, що просто... це дуже далеко. Дивіться, це 91-й і 24-й до 24-го моменту в... Ну, в моменті, якщо ми будемо повертати, вже 24-го, то, ну, це вже буде одне і те ж. Тому що, може, ми Крим там не повернемо, да? Але я думаю, що оця територія, ну, це моя особиста думка, я там невеликий військовий політик. Але ж я кажу, у нас звільняється безліч ресурсу і людського, і техніки, і артилерії. І плюс, якщо ми там звільняємо південь, да? Ну, типу, Європа, повірить там в нас, і там і Америка, і вони побачать, що ми прогресуємо, і вони будуть, кожна країна буде намагатися вклинитись в історію і не дати допомогу для того, щоб потім сказати, а от ми вам допомогли там. І так як у нас території дуже такі родючі, і там і багато в нас ресурсів, кожен буде намагатися відтяпати собі, ну, не прям там кордоном, а, ну, закріпитись там, закріпити свій бізнес, вложити щось, інвестувати, щоб це будувалося і тому подібне. Таке питання, яке не популярне, але я його все ж таки хочу поставити. Чи треба нам оці території, які вже з 14-го року окуповані, де, як ти сказав, сепаратисти, які тільки чекають, угу, коли прийде там... Вони не те, що чекають. Тут питання не стоїть, треба чи не треба. Ну, немає сенсу там, ну, а... Що ми будемо з ними? Дивись, Стас, я до того, що так, це міжнародно визнана територія України. Звісно, за правом міжнародним... Ну, як мінімум, це буде буферна зона і щит для України. Як мінімум. От. А якщо все буде, типу, нормально і там політичний устрій в Росії зміниться, то ці території, вони дуже, ну, типу, такі прибильні саме по собі. Були, от. Але зараз в них вони... треба буде вливати стільки грошей, та це ж мільярди грошей. Будуть вливатися, і будуть вливатися не тільки Україною, будуть вливатися, типу, західними партнерами, тому що кожен хоче заробляти гроші. А Європа сама, ну, сама по собі, вона вже там стогнує від того, що у них або ступор йде в розвитку економії, економіки там і тому подібне. Там великого там зросту економічного в якійсь країні там зараз в Європі не відбувається. І їх вихід – це якраз вкластися і в майбутнє, вкластися в Україну, зайняти ті ніші, які були зруйновані за цей час, от, і заробляти на цьому гроші, і від цього буде користь і Україні, і, типу, Європі. От і це був оптимістичний погляд. Ну, це... на кожне моє питання ти такий, а є вихід такий? А є, ну, все, а що... одно там? Ну, дивіться, буферна зона як мінімум буде там. І це буде можливість там захищати кордони. А якщо ми станемо зараз на цих кордонах, то буферна зона де буде? На мирних містах, де зараз живуть люди. Ти сам із таких, скажімо, регіонів, де... було мало патріотизму, а більше тих, хто чекав «Руського міра».
Ти народився в Запоріжжі, да, і провів своє дитинство під Генічевськом на Херсонщині. Да, Генічевськом, да. Генічевськом на Херсонщині. І ти зустрів там, тебе війна там застала 24 лютого. Тобто ти бачив все, як відбувалося, як реагував, як реагували херсонці. Зовні воно виглядало так, якби там не було ніякого, знаєш, руху опору практично. Були декілька демонстрацій і все. З приводу демонстрацій досить багато людей виїхало звідти, досить багато людей не можуть покинути домівки, і те, що вони мовчать, це не значить, що вони за Росією. Вони мовчать, бо бояться за своє життя. Зараз я вам таку паралель проведу, що ви кажете там, да, росіяни, от бидло, вони мовчать, типу, ті, хто навіть хоче щось сказати, їх там закривають. Так діло в тому, що там дуже сильні типу, репресії. Вспомніть там, да, навіть території, які тільки захопили, там Бердянськ, Мелітополь, та там той же Херсон, як люди виходили, там протести і тому подібне. І потім, коли вже почались репресії, коли почали людей красти, вбивати, типу, і ну, типу, у кожного там, ну, ті, хто був на протестах, знайомий там пропав, той пропав, той пропав, відео показують, як когось крадуть, вивозять там за музику, за все. Там у чоловіка в Мелітополі в машині він включив «Байрактар» пісню, от і їхав, слухав її цю пісню «Байрактар», його зупинили, типу, машину забрали, людина пропала безвісті, все. Я думаю, що, ну, він вже загиблий давно. І під гнітом цих репресій, от, люди, ну, відмовляються від руху опору задля того, щоб врятувати своє життя. От і все. Тому що як не крути, а життя, типу, для людини, типу, не дорожче, типу. Ну, от, особливо там для цивільних. Якщо у військових є там ідея, ну, я беру на увазі ті, хто там сам пішов. От, якщо у них є ідея, типу, незалежності, там, ідея братства, ідея помсти за своїх побратимів, ідея захисту свого дому і там території, на яку вони прийшли, то, ну, типу, для них життя важливе, от, і вони не кажуть там, що, типу, я готов погибнути. Кожен вірив в те, що він виживе на цій війні, але він готовий до смерті. От, а ці, ну, типу, і люди, розуміючи, що їхні протести не дають ніякого результату, а дають тільки, ну, протилежний результат, що їх вбивають, що їх катують там. І от, а результату від цього немає. Ну що це? Інформаційний пшик, ну покажуть тебе в новості, через 10 хвилин за тебе забудуть, бо пролістають ленту. Все, а це твоє життя. І так, типу, живе кожен. А з приводу самих цих колаборантів, то, ну, це ж зазвичай люди, або які при владі там були, або люди, які не вміють заробляти гроші, були в житті нереалізовані, і Росія, вона, ну, вона грає на цьому, вона дає владу тим, хто її не мав, от, і дає людям те, чого вони не могли там заробити протягом свого життя. Бабулькам дають уголь, пенсію там, малоімущим дають більше, блін, деньги, і все, це все підкупається, і це все дуже більша, ну, типу, така, блін. В тебе на Херсонщині хтось залишився із друзів, знайомих, з ким ти підтримуєш зв'язок, і вони тобі розповідають? Мої знайомі всі виїхали, з ким моє коло, все, типу, спілкування виїхало. Там, ну, типу, такі, що я там пересікався з ними, я, ну, да, десь там, десь на морі, там, може, в місті їздили. Ну, це такі, я з ними там не дружив. От, і ті знайомі, кого я там знаю, просто так, ну, ми не спілкувалися. Ті, да, деякі попереходили, тому що їм це вигідно. В цьому криється вигода. От і все. Це не тому, що вони там прям ідеєю жили там про Росію. Я ж кажу, деяким людям все одно, хто він там буде, під яким прапором. Головне, щоб нормально жити. А деяким людям важливо, щоб зберігати там незалежність, щоб їх думка враховувалась, щоб в них була свобода слова і тому подібне. Тому такі люди не змінять свою думку. І навіть в Криму багато людей, які, ну... Ну, ти якраз така людина, і ти себе називаєш навіть, ти підписуєш себе херсонський бандерівець і мелітопольський нацист. Чого не навпаки, я не знаю. Я не знаю, мені просто так захотілося, я не писав. Я, ну, типу, це більше як, ну, типу, як шутка. Як в простонароді рофл, для того, щоб там у росіян підгоріло дупо, те, що, типу, я не вношу в ці слова якийсь зміст.
Ну, але ти все ж таки така з дитинства патріотично налаштована людина, хоча виріс в такому, скажімо, патріотично імпотентному середовищі. Ну, я б не сказав би так прям патріотично імпотентно. Я ж говорю, там, типу, деякі люди просто заради вигоди це роблять. Ніхто там не пропагував прям Росію і тому подібні. А, ну, типу, двох людей, які прям топили там, що Путін красавчик, вони поміняли своє мнення і зараз за Україну. Це люди просто, ну, от, які були, от, як амьоби. От вони существують, і все. Хто прийшов, той за того, блін, ну, прийде Україна, туди вони будуть кричати, що ми завжди були за Україну, ну, нам було страшно. От і все. Ну, типу, я б не сказав, що там потенційно імпотентні в цьому плані всі регіони, абсолютно. Я не скажу, що там якісь є прям супер патріотичні, де немає зрадників. І невідомо там, наприклад, якщо в Дніпро заїхали росіяни і встановили свою владу, чи підтримав би їх той мер? Я думаю, би підтримав. Ну, це моя думка. І кожен, хто при владі, там мер Генічеська Тулупа підтримав владу росіян. Якщо б йому запропонували кращий пост десь на неокупованій території, він би вибрав це в сторону. Ну, але все, це все бабки і влада. Якщо тобі не потрібні бабки, значить потрібна влада. Ну, я в цьому плані маю. Ну, але є мери все ж таки, які, ну, або втекли, або яких вбили, і вони не стали. Ну, так, ну це люди ідейні просто і все. Коли ти ріс на Херсонщині, і от ти розмовляв українською мовою, так? Ні. Ні? Я з суржиком російською, мені все одно там було. Ага. Я там не якось. Ну, але почекай, ти з 2014 року вже, ну, мав таку патріотичну налаштовану позицію, ну, да. Ти казав, що ти. Ну, я тебе в школі, я в українській навчався, але в школі завжди була українська мова. Там російською ніхто й не спілкувався. Там. Ні, ну там на переменах між собою ми там розмовляли там, і суржиком. Ну, у нас суржик, типу, був. У нас не було таке. Це там в сусідньому селі, там Азовське село. Є. От. То там, типу, в них прям модно було, і вони там нас колхозниками називали, що, типу, о, понятно, там состака паней приїхав. Ну, типу, якщо ти суржиком розганяєш. То там, ну, таке, вони прям. За російську прям топили. Я не знаю, звідки це в них це дерьмо в голові було, але воно було. Ну, то все. Тому що з самого Радянського Союзу прививалося, що українська мова вона теляча, сільська, що це було непрестижно. І це в усіх школах так було. Усіх. У кого не запитайте з тої закалки, ну, всім так прививали, що українська мова це сільська мова, типу. І все. Ну, і ти вже в 2014 році ти був дуже молоденький, прям дуже. Я навіть боюсь сказати, скільки тобі років було. 13, да? 13. І ти пішов воювати у скільки років? Воювати прям, от я пішов в 22-му році. В 22-му, а до того ти все одно ти ж служив. Я служив, так. Да. Я пішов в 17 років, я прийняв присягу, навчався в університеті, от, але зрозумів, що це безперспективно. Типу, я займався тоді товаркою, мені це краще виходило. От, і коли я йшов з армії, я казав, що я повернусь в армію тільки в тому випадку, якщо почнеться війна. У військкомат колись приходив, мені якісь документи потрібно було подати. Я кажу, а що, ну, типу, по ТРО готовляться якісь, типу, вообще, от, ну, цей случай, якщо війна почнеться. Та каже, ну так, типу, один збор, типу, ділили, постріляли там з автоматів і все. Взагалі ніхто серйозно не відносився до цього. І не дивлячись на те, що була дуже велика ймовірність, типу, вторгнення вже. Типу, вже ці все розуміли. Особливо, коли Путін там проголосив там пункти, таке як, типу, демілітаризація, щоб ми, типу, знизили, типу, кількість армії до 60 тисяч, щоб ми відмовились від НАТО і тому подібне. Інакше буде проведена спеціальна військова операція. Було зрозуміло всім, що вона почнеться. Чому не готувалися до цього, не зрозуміло. Тому що якщо б ми втримали південь, то у нас було б набагато більше, типу, сил. І Маріуполь, можливо, б так прям плачевно б не закінчився. Це ж, я ж кажу, серце війни – це от саме, типу, південь. А на півдні, типу, серце їхнього, типу, фронту – це, напевно, от Мелітополь. От і все. Ну, але дивись, от ти бачиш, ти кажеш, от Валерій Залужний, от він такий геніальний. Ну, а то чого він не передбачив це і не, на півдні не було розгорнуте? Тому що у нас не було достатньої кількості військ, це перше. А по-друге, типу, чим вище ти стоїш, ну, стоїш на керівництві, от я вам скажу, як проводяться доклади в штаб,
про наші, типу, там, результати, і ви все зрозумієте. В штаб все доважують, що все хорошо завжди. У нас все хорошо, тому що там кожен командир намагається, типу, ну, якщо такі випадки є, там, приховати там випадок якийсь, типу, невдачі і тому подібне, а на наступний день, типу, планує там відбити, щоб, типу, не плямувати свою там авторитет. Да, вони подають, що там у нас успіхи, типу, там, ми стоїмо. А насправді буває не так. А особливо це було до війни. І все повідомлялось про те, що все підготовлено, все готово, там, Валерій Федорович, все хорошо у нас і, типу, тому подобне. Да, його ошибка була в тому, що він конкретно сам не поїхав, це все не перевірив. Но тут варіант в тому, що і ще момент в тому, що у нас відбувалися, типу, лінія зіткнення у нас ще там була, типу, на Донбасі. Його увага була зосереджена на тому, тому що всі чекали звідти наступ. А там він був, напевно, впевнений, там все заміновано, там готово. Типу, територія готова до підтягування, типу, свіжих сил і резервів там. Тому, ну, типу, скоріше за все, він був впевнений, що там все буде нормально і що там росіяни не проб'ються. Якщо і будуть пробуватись, то будуть малими групами і їх будуть знищувати. А вийшло так, як вийшло. Там місцеве керівництво, типу, в тому числі цей же ж мер Генічес Катулупов з місцями СБУ, вони просто профінансували ці всі моменти. От, скоріше за все, була б, ну, проведена агітація серед деяких керівних осіб прикордонної служби. І все. І я не знаю, чи було там розміновано, чи ні, але техніка заїжджала через ті дороги, Кам'янки, там, ще він там Єлизавета їх строїла, по яким не їздили навіть фермери, бо вони не знали там дорогу. А росіяни по ним проїжджали. От і все. Очерет випалювався біля мостів весь. Ніхто не розумів, чому повсюди горить очерет. Тому що росіяни це все готували, і це все дуже сплановано було. І, ну, найбільше повпливало на ту ситуацію, яка склалася там на півдні, це місцеве керівництво, прокуратура, СБУ і всі ці органи, і дофіга поліції перейшло на сторону, типу, росіян, і деякі прикордонна служба там. Там все було настільки слажено в росіян і все підготовано, що, ну, типу... Я тебе так почала питати про те, як ти приєднався до Айдару у 2022 році, і ти для себе зразу обрав роль марксмена, так? Ні, я був просто штурмовиком, а коли, ну, предлагали должность марксмена, то, як по факту, командир спросив, каже, ну, ти без фізо, все нормально, ти, типу, хорошо бігаєш і тому подобне, тому що, типу, винтовка ж вона, ну, важить більше, ніж калаш в два рази, і треба гарний зір, типу, ну, спритність і тому подібне. Я сказав, да, я піду вчитись, тим бачу, там, що я з дитинством рів, там, в прицелі бачить там ворога і стріляти по ньому. І все, я пішов навчатися. Типу, як особа ідея такої будь завжди, там, чи снайпером, чи марксменом не було. Так ось, я коли тобі написала, я кажу, ну ти ж снайпер, ти кажеш, ні, я марксмен. Ну, я почала гуглити, Вікіпедія мені каже, що це піхотний снайпер. Снайпер, ну. Чим воно відрізняється? Поясни мені. З задачами відрізняється, тому що снайпер, він завжди ходить, типу, в парі, там, перший, другий номер. От, один коригувальник, типу, який дає тобі поправки всі. Другий, типу, той, хто, ну, по факту спускає спусковий гачок. От. І вони працюють попарно, от, з прикриттям там артилерії, і вони не знаходяться там в підрозділі і не виконують там штурмову роботу, там не ходять там окопи зачищати і тому подобне. Марксмен – це людина, яка далі стріляє, ніж звичайна піхота. Якщо у нас автоматчик, там, ну, типу, всі розказують, що там по ТТХ 400 метрів можна попасти, це все ерунда, типу, максимум, що можна по орку попасти, це, типу, до 300 метрів, і то, ну, ефективна дальність стрільби до 200 метрів, це то, що ти попадеш по ньому. От. А марксмен, у нього є прицел, типу, і він, якби, може там по противнику, який приближається там на розстоянні 400-600 метрів, він може його спокійно відработати і все, і як знизити
ризик штурмової там роботи противника, якщо такі умови є. Тому що зачасту це типу, кусти, трава, лісиста місцевість, там посадки і тому подобне. В посадки ти далеко не бачиш в ту винтовку, і якщо зав'язується бой, то ефективність підрозділу знижується. От. Ну, типу, найкраще працювати в місті, типу, максимум. Тому що воно в посадці смисла нема. Через сусідню, через поле ти там 700-800 метрів, ти просто не попадеш в нього, тому що в тебе немає тих навичок, типу, які є у снайпера. І все. Ну, що з твого досвіду, ти пам'ятаєш, як ти знайшов? Скільки? Складно сказати, тому що типу, штурмова робота – це коли ти можеш там поранити орка, хтось доб'є, або ти там добив. Ну, скільки ти потрапляв в них? Та багато потрапляв. Які тоді відчуття? Не знаю, ну, першого противника, якого я задвусотив, прям конкретно, що я бачив, що типу, його задвусотив, ну, ви коли-то вигравали в лотерею деньги? Ось такі в мене були емоції. Ага, а протилежні емоції? Страх, що зараз тебе так можуть? Та, ну, типу, страх є завжди, що тебе можуть, тому що міна не вибирає, куди падати. Вона, типу, може тобі під ноги впасти. Ну, типу, в стрілковому бою, да, типу, страшновато, коли ти чуєш, що в тебе прям пулі летять конкретно. Стараєшся якось, типу, глубже окапуватися, типу, з укриття в укриття передвигатися. От, ну, типу, немало гине також там від кульових, тому що один кулеметник може змінити там взагалі хід штурму. Там троїх там за 300, за 200. Все, типу, задіються люди на евакуацію, починають закріплятися і тому подібне. Все, це зірваний штурм. От, в цьому плані гарно працює ну, третя бригада, от, третя штурмова, і типу, вагнера теж такою ж темою пользуються, бо вони типу, дозволяють типу, кількість резерву. От там когось поранили, їх евакуюють, типу, нові люди підтягнулись, типу, продовжують штурм. Тому що, якщо вони зараз застопоряться, їх либо мінометами унічтожать, либо треба відкатитися. От і все. А в третій штурмової, типу, і у Вагнера, у них, типу, ну, вони третя штурмова запозичила, типу, цю практику. Що краще отримати ще поранених там і пару двохсотих, от, але забрати позиції і зберегти життя штурмової групи, аніж просто відкатуватися, даремно просто втратити людей і наразити себе на якусь, ну, типа, на відкриті місцевості, на смерть від артилерії. От і все. Ну, ти був в таких небезпечних ситуаціях, коли треба було приймати рішення, чи ще? Та був, типа. І в той момент як? Не знаю, типа, коли мене крайній раз ранило, я думав, що, типа, що я зараз буду 200. От. Це куди було поранення? Та в руку, да. Це ж. От, я думав, що в той момент у мене, типу, був панічний крик, типу. Я взагалі, ну, типу, коли я, типу, ранення отримав, мене, ну, типу, я взагалі нічого не чувствував. А в той момент мені не було больно. Я, типу, закричав то, що я зрозумів, що я зараз буду 200. І все. Ну, типу, як тільки в мене такий щелчок був, я, типу, сразу, ну, я не знаю, це опит, мабуть, що я викотився з бліндажа, я, типу, пораненою рукою ще стріляв, типу. Мені, типу, не було боляче, коли воно залетіло. Я просто понімав, що зараз, якщо ну, це він не стріляв, ну, в ітогі, коли я відео передивлявся вже. От. Я понімав, що він зараз зробить ще два вистріли, типу, і все, я буду 200-м. І через те, що, типу, вистрибнув з бліндажа? Я викотився, да, туди вже. То ти врятував собі життя, виходить? Ні, він би не стріляв більше, тому що він хотів викинути гранату з бліндажа, а вона там такий масхалат, ой, плащ-палатка висіла. І вона там був 200-й спереді, виходить, і він хотів, типу, викинути гранату. От, і виходить, що вона впала йому, взорвалась за 200-го його і, ну, типу, ранила мене. Ну, от і все. Якщо забухсотила його, да, це найбільше щастя. Потім їх там добували, да, там було там, скільки їх там, 5 штук там сиділо. Там просто в чому прикол, там був такий розрив, через який я пробігав, там сидів пулеметчик, і ми не могли довго просунутись. Ми почали його закидати просто гранатами, кидати гранати, гранати, гранати. І все, він утік, я ставив там з тих дурачков. От і все. Ну, зараз ти вже трошки в інакшому форматі. Вже не в такому працюю, вже в форматі пресофіцера Айдару, так? Позаштатний. Ну, позаштатний, так. Да.
поза Штати. Ну і в тебе є свій телеграм-канал, де ти багато розповідаєш про те, що робить Айдар, про Бахмут, Авдіївку і взагалі про війну. Які твої... Тебе через це сказали, щоб ти був офіцером? Тому що ти така медійна особа, чи як це відбулося? Ну, дивіться, тут декілька факторів. Тому що, як, у нас, типу, ну, якщо людина вже з досвідом, і, ну, типу, це реалії того, що я один з небагатьох, хто залишився там з першої хвилі мобілізації, я можу передавати свій досвід новим бійцям, от, і в нас в більшості так і робиться, що, типу, прям, типу, ті, хто довго, вже довго, вони, типу, працюють інструкторами, от, і, типу, якщо і залучаються, то залучаються там, де їх ризик загинути найменший. От. І, ну, а в мене, типу, так вийшло, що в мене хорошо вийшло з телеграм-каналом, і, ну, типу, командир же ж розуміє, типу, він як близько возле нас, і він бачить, типу, що от у мене виходить, значить, то я должен використовувати цей потенціал в тому направлінні, щоб ми елементарно там закупали дрони там, і тому подобне. Тому що, як більшість волонтерів і більшість таких крупних донатерів, які там 10 тисяч доларів донатять і більше, от, вони хочуть допомагати там бійцю, якому вони довіряють, і що цей боєць, він скоординує правильно ті кошти, які вони надають. І так, ну, типу, завжди. Тому що мало хто просто кидає на підрозділ, тому що йому невідома доля цих грошей потім. Вони то використовуються по назначенню, але він не бачить просто для себе от такого, як воно там правильно називається, ну, як віддачі. От. А через мене, типу, це дійство, воно транслюється. Тобто, я віддаю отчет, що типу, я от перевів гроші на громадську організацію Айдар. Ми через неї там закупили ті самі дрони, поставили на учет, все. От, типу. І так в багато в чому, і в медійному плані, типу, я ж ну, представляю типу, підрозділ. Тому що коли я починав вести телеграм, і я виставляв типу, відос, там, да, і я писав, що типу, я з Айдара, і там просто овер до хіра було коментарів, то що як це Айдар, і Айдар типу, розформірували. От. І, ну, типу, благодаря тому, що у мене появився Телеграм, і появилась підтримка людей, плюс TikTok, ну, типу, я вів. От, це все, типу, вивело на те, що, типу, Айдар люди почали сприймати як, типу, боєздатний, ефективний підрозділ, якому варто допомагати. От, в тому і, ну, прелість і суть медійки підрозділу в тому, що кожному треба довести, типу, щоб він донатив. Тому що, не, ну, понятно, що ти нічого нікому не должен, ти воюєш, тобі должны, типу, помагати. Но, типу, у них є вибір задонатити другій бригаді або тобі. І ти должен зробити так, щоб задонатили тобі. Тому що тобі, а, треба купити там спорядження для бійців, от, замінити їх там старе якесь. От, б, треба дрони і там, типу, машини і, ну, і тому подібне. От, і, ну, в більшості я виконую цю роль. І помімо свого підрозділу, от, я допомагаю, ну, хлопцям там, з інших підрозділів, там, з Азова, із Валки да Вінчі, із Омеги. Ну, типу, я комунікую з усіма. Тому що, ну, типу, більшість цих хлопців, вона мені допомагає в тому, що, пані, що вони мені дають інформацію. Я ж не можу бути на всіх фронтах і знати все. І хлопці, ну, типу, кидають мені інформацію, допомагають, там, відео скидують. У знак вдячності те, що типу, я їм допомагаю там, закривати збори. Це такий полезний симбіоз, виходить. Хочу трошки більше з тобою поговорити про саме інформаційну роботу. Ми вже сьогодні неодноразово казали, що от, треба так тримати оцей такий от, трошки оптимізм, і ти його тримаєш, і твоя комунікація. Я реаліст. Я, типу, я не ставлю якісь розових там очков. Ну, от знаєш, я, коли я читала твій канал, ну ти мені все ж таки більше виявився, здався оптимістом, але, можливо, я порівнюю, знаєш, з такими людьми зараз, з тим же Бутусовим, як він комунікує. Тобто, як ти вважаєш,
от такі, така комунікація, яка йде про, від деяких людей, про те, що ось все погано, все-все ми вмираємо, зрада, корупція люди і так далі. Ну, я так скажу, що без таких людей, типу, ну, люди не будуть відчувати, типу, реальність, але, ну, типу, ці люди також повинні відчувати якусь, типу, грань дозволеного. От і все. Типу, є, ну, і чорне, і біле повинно бути, і повинні відчувати, люди повинні відчувати контраст цей от поганого і доброго, типу, і зводити це все в якусь таку золоту середину, що вони не повинні там жити рожевими мріями, тому що я, типу, не пишу у себе, що у нас тільки успіхи. Якщо ми там десь уступили в територію або десь втратили територію, то я так і пишу. Тому що люди повинні розуміти, що це ціна. І я, типу, якщо пишу там, є у нас, типу, якісь успіхи, то якщо у нас є втрати, типу, 200-ми, то я пишу з втратами. Типу, щоб люди собі розуміли, щоб вони там не жили, типу, в влажних мечтах о тому, що у нас не безсмертні воїни. От. І, а потім бачили просто, що, типу, везуть труни з нашими бійцями. От, мені і не розуміли, здається, що це таке взагалі. Мені здається, що в нас, ну, навпаки, занадто багато, якщо чесно, цього оптимізму. Чого? Ну, люди багато забули і думають, що ой, 91-й рік і тільки кордони 91-го і все. Та вже ніхто так не думає, вам сказав. Ні! Я подивись опитування, Стас, соціологічні опитування показують. Ні, ну я теж хочу кордон 91-го. Та, ну, ти... Я хочу цю Кубань, хочу, я би Москву там. Так, ну, типа, хотіть, щоб хотіть, треба щось робити. Я, якщо хочу, я роблю для цього щось. Ну, типа, я не сижу, не просижую штани і за кальянчиком не обсуждаю, будуть у нас 91-го чи ні. Ну, типа, все, я всього себе віддаю на перемогу, блядь. А потім уже, ну, типа, як воно вийде, так воно вийде. Якщо, типа, у нас щось не вийде, я буду знати, що я віддав все, що я мог віддати, і зробив все, що я мог зробити. І якщо так буде жити кожен українець, то, блядь, перемога буде не за горами, і 91-й кордон буде не за горами. Просто, блін, всі чогось хочуть, блін, всі щось про щось собі мріють, думають, але елементарно на там той же мітинг вийти, блін, за підтримку цього, ну, цільового використання державних коштів, блін, не всі хочуть. Там виходять одиниці людей, там 500 зараз людей. Не можна виходити на мітинг. Як це не можна? Стан? Треба. Ну, не можна за закон. Хто каже так? Значить, треба поміняти тих, хто управляє цими законами, от і все. І мітинги якось загрожують нашій обороноспособності. Типа, що якщо вони вийдуть на мітинги, то вони не зроблять собі там в яких-то вже підпольних, типа, складах оружия нам, щоб ми воювали. Як це вплине? Воно ніяк не впливає. Воно, типа, це все розганяється для того, щоб політики могли собі прикрити жопу війною. Мітинги повинні бути, їх потрібно підтримувати, тому що, ну, вони, ну, типа, взагалі охерели. Там, серйозно. Я як військовослужбовець, ну, просто мене випалює це зсередини, що вони просто крадуть і крадуть, просто це без міру відбувається. Я, ну, типу, не розумію. І в них вистачає совісті прикриватися війною. Ми воюємо, ми тримаємо фронт на плаву, ми тримаємо цю країну, на наших плечах це лежить. І ми повинні вирішити, буде цей протест чи не буде. І чи будуть вони сидіти у себе там в креслах, чи не будуть. Якщо нам не угодно це, щоб вони там сиділи, якщо вони нам не подобаються, ми маємо право їх просто звільнити, тому що ми роботодавці їх, вони виконавці. Все по-іншому не може бути. А вони возомнили собі, що вони царки і що вони, їм все можна, блін. От і все. Ну, з таким, ти знаєш, з таким настроєм, той діпфейк Залужного, він виглядає уже не як діпфейк. Ні, ну, типа, блін. Це, ну, моя думка, я ж не кажу там конкретно за президента. Це, ну, просто органи управління деякі і люди, проти яких там виходять мітинги, вони, ну, реально обнаглілі. От і все. Якщо такі настрої, просто я дійсності відчуваю, що військові потім прийдуть і скажуть: ага, гоп, з фронту. Ніхто нікуди не Дивіться, я вам зараз розкажу, як це все буде. Ви бачили від відео, як поліцейський б'є воєнного в відділки? Так буде з нами усіма. І якщо зараз люди не прокинуться і не зрозуміють це, прийдуть такі військові, як я, які будуть невдоволені цим, вони підуть на мітинги, вони будуть публічно висказувати свою думку,
Вот. І їх як неугодних будуть просто садити. Будуть садити ваших захисників. А ви нічого для цього не робите, тому що мітинги заборонені під час війни. Нехай мітинги будуть заборонені в Запоріжжі, нехай вони будуть заборонені, типу, в Чернігові. Але там, де люди відпочивають, і там, де вони живуть так, як вони жили без війни, вони повинні робити те, що, типу, залежить від них. От і все. Стас, ну, але військові мають таку силу, що вони не зможуть, ну, вони не опиняться в такій ситуації. Тому що... Вони всі опиняться, тому що як тільки ти звільняєшся з Збройних сил, ти не маєш, ну, типу, ніякої підтримки від Збройних сил. Дивись, я маю на увазі, сила військових – це підтримка людей зараз. Да, сила військових – це підтримка людей, доки в них в руках автомат. Як тільки в нього становиться протест на ноги, він там сідає, всім посрати на нього, тому що він вже не виконує бойову задачу по їхньому захисту. Він вже для них абуза, йому треба платити пенсію, блядь, і воно треба забезпечувати. І все. Ну, але дивись, скільки людей підтримують те, щоб ветерани створили там свою партію, пішли у політику, уже приєднувалися до якихось навіть політичних проєктів. Я маю на увазі, що люди ну, якраз бачать у військових. Люди бачать в кому? У військових? В кому конкретно? В медійних особах? Ті, хто змогли себе зарекомендувати якось? Ні, просто... А де гарантія того, що на таких військових, типу, як я, або там, як Женя Карась, або інших, не буде тиску зверху, от, і не будуть нам диктувати умови, що казати, що робити? Оце питання, я хотіла запитати. Ну чи... і все. Бо зараз... От і вся ваша політика. Зараз є дуже багато інформації, що вам пропонують всякі політичні там і олігархи, і так далі. Не знаю, мені нічого не пропонують. Хай пропонують, кидають гроші на карту. Я буду вказувати, що реклама за 1000 баксів, за 2000 баксів. Типа не ведіться на цю хуйню. І все. Ну, тобі в телеграм-каналі, до речі, пропонувало Порошенко, так? Ну, блін, це ж була така ситуація, що, якийсь, типа, лівий аккаунт написав, блін, і, типа, предложив. Ну, це, ну, типа, блін, це ж недоказуема фігня. Про телеграм. Зараз це, ну, основний засіб комунікації серед українців, основне джерело новин. Mm-hmm. Водночас, що говорить нам Кирило Буданов про небезпеку телеграма? Я не знаю. Ну, я розумію, типа, що це може бути небезпечно. Але ніхто не передає ніяку важливу інформацію, блін, в саме, типу, в Телеграмі. Всі користуються сигналом. А те, що публікується в Телеграмі, воно так же само публікується в Твіттері там, і тому подобне. Небезпека в чому? В тому, що через Телеграм, по-перше, читають всі чати, які ти ведеш. Тобто вони читали, коли ми з тобою вирішували, в чому ти будеш діти. Ну, що я, типа, ну, хай я з якоюсь дівчинкою там переписуюсь, там у нас там віртуальний секс. Ну, хай читають собі мені та що то. Ну, читають, прочитають. А друге, що вони можуть мати доступ до інших твоїх даних, якщо в тебе на телефоні вони є Телеграм. Я вам більше скажу, я можу ваш, блін, взяти нікнейм і пробити через програму, і буду знати, навіть знайду ваші фотки там, де ви в дитинстві, у когось, у другого на аккаунті. Це, ну, це діляється навіть не через Телеграм. Ні, я маю на увазі та інформація, яка в тебе є на телефоні. Якщо в тебе вони можуть зайти, може, в інший там. Ну, буде доступ. Ну, я знаю, що Телеграм – це єдинствена платформа, яка зараз дає нормальні донати. Не буде Телеграма, все, блядь. Всі оці дрони, всі ці FPV-шки, вони пійдуть просто. В Інстаграмі ніхто не донатить. Ну, серйозно. Типу, хто в Інстаграмі зараз донатить? Я от закинув збор в Інстаграмі. Провисів він час. Собралось 700 гривень. Я закинув на канал 5 минут 50 тисяч. Все. Для справедливості ради мусимо сказати, що і в Інстаграмі роблять великі збори, але твоя... Ну да, ну це поширення велике прям. Да. Типа це не одна людина отак зі своїх підписників. Репости, типа. От. А в Телеграмі на тебе приходять і підписують цільова аудиторія, яка, типа, спостерігає, яка живе війною. Тому що не будуть спостерігати там звичайні люди. От там зайди в перехожого, ви підписані на Телеграм-канал? Говорять снайпер. Друзі, ви підписані на телеграм-канал, говорять снайпер. Якщо ні, час це виправити. Так, да, і давайте там збори підтримуйте, бо у мене да. Телеграм созданий для збору, в принципі. Так, вот. Останній пост, коли ви зайдете на цей телеграм, там буде збір. Ні, він вже закінчився. Та то поки ми випустимо, то буде новий збір, Стас.
Він закриється за пару часов, ви не успієте просто зайти. Бачите, треба швидко. Да. Не втрачайте час. Бліц. Я випадково трошки великі карточки друканула. Друзі, ми завжди привикли тут бачити маленькі, а вони ж... Я ж, типа, не маленький, поэтому і карточки... Арестович не взлітає, ребята. Все, Арестович взлітів і сів там десь в Америці. До речі, що військові говорять про Арестовича зараз? Петух обикновений. Все. Типа, другого мнення про нього нема ні в кого. Даже Лачин сказав, що він петух, так що все. Я Лачину довіряю. Зробили б сьогодні рекламу. Безплатно, до речі. Нічого, я йому скажу потім, щоб він мені скинув на карту. Ні, мені, кстати, Лачин донати на збори. О, сам, да. Ні, до речі, ти йому скажи інакше, ти йому скажеш у ліжку. Та він не піде. Він вже належався, ти що думаєш, скільки у нього дівчат? Це я такий, що типу, не користуюся попитом дівчат. Після цього! Так, друзі, якщо ви хочете написати Стасу, можете написати нам в коментарях, а ми, він прочитає, побачить. Хорошо, я буду коментарі всі читати. Так, все. Давайте. Мені ж буде інтересно, що люди про мене думають цивільні. Тому що мене читають типу, за зацікавлення, а тут прям YouTube формат. Я не часто на YouTube появляюся. Yeah. Так що давайте там коментарі. Так. Давай. Почнемо з простого. Угу. З чим у тебе асоціюється ліжко? З лакшері життя і цивільним життям. Скільки годин ти спиш на фронті? Можу два, можу, блін, 12. Типа, а пара, як від чого ти задач зависить, от і все. Ага. Про що ти думаєш вночі на фронті? Не пройшов так, ліг і вирубився. А якщо завжди можеш заснути? Ну, я кодася сидів так в бліндажі, так кімари представляв, що я супермен. От би зараз було б круто, блядь, пойти їх всіх розвалити і все. Ну, типа, мені кажется, у кожного бойця була така мисль стати супергероєм і просто... Дать їм пи***лей. Ну, або там в голові плануєш, як типу, буде відбуватися штурм, типу, і хто куди піде. Ну, типу, я ж типу, командиром був, і типу, це задача на мені лежить. Від мрій до реальності. Що чи хто тобі дає віру у перемогу? Та я не знаю, типу, блін. Хто мені дає віру? Пацани мої, ті, що воюють. Тому що, типу, я заради них це все роблю. І, ну, хочеться поїхати до свій край. І хочеться тим сепарам просто розбити ліса. Провести такий фізичний бліц-опрос. Ну, типу, це мене мотивує на самом деле, реально. От, типу, найбільше мене мотивує. Якщо на початку війни я просто, типу, для мене такий був. Такий чоловічий заряд, я хотів піти воювати. Ну, типу, мені кажеться, типу, всі круті пацани і мужики, вони горять тим, що типу, війна там почалась. Можна піти і типу, наваляти кривдникам, які постійно тобі пиділи в коментарях. Зараз ми вас захватимо. Либо дзвонили в наші ресторани і заказували в Одесі столики. І ти пішов і просто дав їм піздей. І все. Так, яка найбільш інтимна ситуація у тебе була на фронті? Коли я з трупом рядом спав. Це такий інтим був інтересний. Господи мій, а чого ти мусив спати? Тому що витягували з бліндажа, його було тяжело. А ми його там за 200 і все. Ну, типу, це що, з ворогом? Ти спав з ворогом? Так, да, в обнімку. Ну, я шучу, не в обнімку. Типу, ми його накрили мішками і спали там рядом. Ну, але це було радісно. Що радісно? Ну, що це хорошо, що він не воняв, свіжачок, так сказати. О, до речі, про це, про білизну на фронті. Як ви берете білизну? Ну, як у нас одноразові труси? Та ні, ну, типу, на самом деле, ми ж виїжджаємо фронт, нема такого, що ми там вічно сидимо. Типу, приїхав, у нас там є завжди до кого пойти помитися, типу, до бабульки якусь за 50 гривень символічних. От, і постирати типу, одяг. Ну, звісно, коли ти там довго, то типу, влажні салфетки спасають. Типу, там є сухий душ, оцей, що туди воду заливаєш, типу, ти там потерся і чувствуєш себе людиною.
От іноді буває так, що так ліцо витер, і виходиш, а ти вже там світишся просто. Ну, воно ж, типа, кожа, і дуже, ну, якщо в тебе не покриті руки, от, то на сонці твоє тіло здалеку, воно дуже блистить. Типа там 300-400 метрів, якщо там ворог ходить там в футболці, то він прям блистить. Ага. От. А коли він надітий в перчатки, типу покритий рукав повністю, во-первых, це ну, мінімалізація травми, якоїсь там царапини, типу заражені всякої фігні, там же ж типу, на фронті і криси ходять, типу, і трупи, і тому подобне. От. І, ну, це, ну, типу, треба покривати себе повністю. От. І коли ти так ліцо умиваєш, ти вже там припав з грязю, з землею. От. І ти так ліцо з тряпкою витер, виходиш так, і, ну, типу, просив навіть сфоткати у мене отак от ліцо, отак, як я витирав, так воно біле сталося. Mm-hmm. Салфетками, боже. Mm-hmm. Так, не лякайся зараз, добре? А ну, що ж ти там скажеш? Бойова ерекція. Це я недавно почула як психолог. Розповідав про цю проблему, про те, що на війні у хлопців відбуваються інколи в незаплановані моменти ерекція, а особливо там, ну, от коли в когось там потрапляє снаряд, валяються куски тіла і всяке таке. І хлопців, ну, це не смішно. Це не смішно дійсності. Це пояснюють психологи тим, що в мозку дуже близько центри відрази і задоволення знаходяться. І тому деколи таке може відбуватися. А коли ще є оці мінно-вибухові травми в людини, то там відбувається нашарування між цими двома центрами. І випадково, коли... Звичайно, тебе... не на біолога училась, ні? Я дуже добре розібралася в цьому питанні, щоб його поставити. Я не знаю, ну чесно, я на пісюни пацанов не дивлюся. Ні, в тебе такого не було, в тебе не було бойової ерекції. Це, ну, я вам чесно скажу, блін, в такій ситуації, типу, в тебе там падає все, що можна, і, типу, ззаді отак все зжимається, що там іголочку не просунеш. Яка ерекція, я взагалі не розумію, типу, це, ну, типу, коли ранення, типу, возможно, ну, в мене не було, слава Богу, таких ранень. Ну, типу, звісно, коли хребет перебуває там бійцю, то, типу, блін, да, відбувається. Коли ти інший, розумієш, коли хтось інший, ти бачиш, що орка все роз'їбали, і ти такий, типу, з радості в тебе ерекція. А, накинувся на нього, і давай трамбувати. Та ні, такого, звісно. Ну. Я тобі, серйозно, такі є випадки. І хлопці кажуть дуже, ну, я, це я ефір Яніна Соколова з психологом проводила цілий ефір якісь про бойову ерекцію. Я за півтора года такого не бачив. Чесно, я стільки перебачив, що, ну, типу, ну, ні разу у мене там не вставало на орка. Щоб ти не переживав, якщо таке станеться, то це нормально, психолог сказав. Боже, упасі. Пойду в бліндаж передьорну, та і все. Да, до речі, ми з доктором Комаровським казали, що треба робити у випадку, ну, коли... Знаєш, є деякі хлопці, які кажуть, що не вистачає сексу на фронті. Та ладно, серйозно? А я думав, у нас там секса багато. Ну ось, і він рекомендував, що треба якраз. Не займатися анонізмом совершенно однозначно, это полезно в даній ситуації, хоча избыток тестостерона очень вреден. Поэтому создавать условия, щоб люди могли і уединиться, і тоді це важно. Ми це делаємо, коли вже приїжджаємо з бойових, як мінімум. Типа, ну, понятно, що не організовано і не раз-два, ну, блядь. Ну, я так подозреваю, що це все робиться в більш спокійній обстановці. І коли ти там розмовляєш там, з якоюсь там, дівчиною, зі своєю, там, не своєю, з любовницею, не знаю, типу. Вот, то таким, типу, понятно, що це, блін, спосіб зняти стрес, блін, який-то там, як удовлетворитися фізично, типу, в рукопашку. Як буде виглядати твій ранок після перемоги? Та я не знаю, типа, вообще, блин, мне кажется, я буду до 70 лет воевать с таким успехом, блядь. Ё-моё, это, знаешь, тебе смешно, а мне нет. Я думаю, нашим глядачам тоже дуже сумно. Нехай поку. Нехай ты куда... дуже молодой, чекай, тебе 22 роки. 20... Да, 22. А чого я всегда кажу, що мені 23, да, блин? У мене тоже такі є, я завжди на один рік більше кажу. Да, 22. Ну, до 70 ти що, 50 та, років війна? Ну, це війна. Я так шучу. Ви що, яких... 70. Внуки ще будуть воювати.
Добре, тоді давай про майбутнє, бо в тебе дійсності попереду все життя ще. Як ти його бачиш? Що ти хочеш? Мудре, як воно буде по длині. Не знаю, мені кажеться, я умру от одноразок. Типа, я взагалі не курив, типа, ніколи не пив. А на фронті так вийшло, що, ну, типу, морально такий був в зайопі. Я сидів так в бліндажі і просто взяв у пацана так одноразку. Ну, так сів просто, ну, типу, вже так уставший морально, я так, ну, так зробив. Стало легше. І так морально розгружаюся. І все, і з того моменту мене, типу, підсадили на оцю от кончену фігню, яку, блін, лучше вже курити сигарети. Блін, треба було тобі не дозволяти у ліжку з цим. Чого? Ну, я думала, що я тобі дозволила, бо думаю, ну, таке військовий, треба все дозволяти військовому ліжку. Звісно, нам можна все. Але ти кажеш, що це тебе вбиває. І що? Ну, я не думаю, що я цього умру. Як ти бачиш своє майбутнє? Та, ну, блін, якщо все буде хорошо, типу, і якщо, типу, в воєнному плані будуть якісь перспективи, і, ну, типу, для мене важливо, типу, не деньги там уже, якби, на даний момент. Я розумію, що я хочу бути людиною, яка щось може змінити, вирішити, покращити життя комусь, типу. І я не хочу бездарно прожити життя і просто там сидіти на мільйонах. Я хочу, типу, залишитись в пам'яті якихось людей, як, типу, гарна людина, яка щось, типу, змінила в їхньому житті. От, і, ну, типу, я прям горю ідеєю, і реально, ну, якщо ми вернемо, типу, ну, типу, наші території, там, Генічеськ в тому же числі. От, ну, типу, я прям горю ідеєю, типу, стати там мером і реально зробити такий місцевий Манхеттен. Реально. Да, у мене вже, типу, план, типу, такий сирий вилами по воді. Я заберу своїх айдаровців, які, ну, типу, будуть уже після служби віддихати. Я їх устрою в поліцію, охорону, ми будемо їм там зарядимо їх, типу, зброєю, ми будемо їх обучати, і вони будуть тими людьми, якщо у разі чого війна, вони стануть зі мною зі зброєю і будуть там відбивати, або будемо просто тушити у цих місцевих тітушок і бандитів, які хочуть на чому-то поймати денег. І все, ми будемо таким білими гладіаторами, які будуть наводити порядок там в себе. От, і, ну, типу, я вірю в те, що я зможу це зробити, якщо, типу, звісно, ми звільнимо ці території. От, і наведу там порядок такий, що будете приїжджати в Генічеськ і казати: «Єбать, Осман, молодець». І все. Ну, типу, це моя ціль в житті. От, ну, ця ціль, вона така дуже плаваюча, тому що це все залежить не тільки від мене зараз, а залежить в загальному від Збройних сил. От. Тому, пацани, блядь, я вас вірю. Давай за них розіб'ємо, блядь, і будете, отвечаю кожному, блін, хто воював, от, і кожному волонтеру, який приносив нам пользу, я вам всім буду, блядь, безплатні номера там от в готелях у цих віддавати, і ви будете там чилити собі на гарячих істочниках, в соляних озерах. Там. У вас там класно, у вас там ж море, у вас там, конечно, взагалі такий там потенціал. Все. Ого-го! Да. Я дуже тобі бажаю, щоб це відбулося прям від щирого серця. Я з вами прощаюся, але ненадовго, бо в нас скоро нові гості. Так. Приходьте, дивіться на нових гостей, але лучше в мене нікого не буде. Так, друзі, а тепер, поки ви ще дивитеся наступні відео у ліжку, які ви пропустили, я біжу готувати нову постіль, і в цьому допоможе наш партнер «Екочистка Консьєж». А для вас вони дарують знижку 10% за промокодом у ліжку. Ви знайдете посилання на консьєж в описі під цим відео.